в домі хазяїн продовжує тішити любителів друзів наших менших. І сьогодні ви дізнаєтесь усе про породу бенгальських кішок, чому їх називають домашніми леопардами та як вони вміють веселити своїх господарів. Умови утримання та догляду починаємо із історії виникнення цієї породи. Бенгальську породу кішок вивели в середині 60-х років. Це зробила американка Джейн Мілл для того, щоб зберегти чисельність дикої леопардової кішки. У той час якраз був пік моди мати в себе вдома представника дикої природи. Безжальні браконьєри вбивали дорослих тварин заради гарних шкірок і кошенят. Так і потрапив до Джейн її перший дикун. Ця кішечка була дуже красива, але зі своїм диким норовом. Перші кошенята народилися зовні дуже схожі на свою дику матір, але такі ж ласкаві і контактні, як батько, звичайний домашній кіт. Тоді Джейн і придумала створити породу, яка максимально зовні буде схожа на леопарда, але при цьому збереже всі якості домашньої кішки. Тільки у 1991 році бенгальська кішка набула офіційного статусу. На сьогодні ця порода є рідкісною і однією з найдорожчих у світі. Колір шерсті буває сніговим, срібним, золотим, блакитним із плямками або мережевим мармуром. Як щодо ручного леопардика у вас вдома? Скажете, небезпечно? Аж ніяк, якщо йдеться про бенгальську кішку. В генах цієї плямистої красуні справді є хижа кров, але її характер ідеально домашній, переконує тернополянка Тетяна. Окрім виховання двох діток, жінка піклується про п'ятьох бенгальських котиків. Це є порода, виведена в Америці. Дуже красива така порода. Ця порода схрещена звичайного домашнього котика з азіатською кішкою леопардовою. Ну, або ще називають з бенгальською кішкою. В догляді вона така ж, як і за звичайними котиками. Ну, лише більше приділяти уваги. Вони дуже люблять товариство, вони не люблять бути на самоті. Вони, напевно, щоб не вижили в дикій природі вже тепер, хоча там і щось в них залишилось від такого диковинка. Вони деколи так дуже м'яукають, не так як звичайні котики, а так як леопарди, так погарчать чуть-чуть. Купаю я їх раз в місяць, щоб шерсть була блискуча, в них літерна, гарна шерсть, на сонечку дуже гарно виблискує. Чемні вони. Бенгальська кішка не просто прикрашає собою оселю, вона наповнює її веселищами та постійним рухом. Поганятися за іграшкою, принести у зубах якусь річ, увімкнути світло в кімнаті – бенгали завжди знайдуть собі заняття. Та найбільше їхнє щастя – це увага господаря. Незважаючи на хижу зовнішність, бенгали не агресивні, врівноважені, звісно, якщо не обмежувати їхню свободу. Це чудові, знаєте, тваринки такі, що вони більше по характеру йдуть як собачки. Вони навіть не так, як котик. От котик більш сам по собі, як говориться в народі, а вони як собачки, вони дуже до людей прив'язані, тому можуть в зубках носити ручки, гратися, бо дітки порозкидають резиночки, в мене донечка може порозкидати від волосся, заколочки вони в зубках носять, гарчать як собачки, більш такого характеру вони. Бенгальська кішка підходить активним сім'ям з не дуже малими дітьми. Адже який би вихований ваш улюбленець не був, дика кров може взяти своє і змусити випустити кігті. У будь-якому віці бенгали зберігають грайливість та мисливські звички. Ця порода кішок виникла у Америці. Просто звичайну кішку схрестили з леопардом азіатським. І леопард та кішка народили ось таких котів. Лагідна, муркотлива, дуже
дуже любить спати, може навіть проспати зі мною цілу ніч. А вона з тобою спить? Деколи спить, деколи не спить. А спокійні вони? Не шкодять? Не агресивні? Ні, не агресивні, але деколи бувають агресивними, якщо їх за хвіст потягнеш чи ще щось інше зробиш. Одного разу моя кицька м'яучала, я її взяла до себе в ліжко. Раптом бачу, малесечке, такий маленький голос м'явкою, дивлюсь, кицька родить. Серед ночі, в 4:00 ранку. І що було далі, які були враження? Далі було так смішно, я пішла до мами, кажу, мамо, кицька родить. І вона така, і пішла приймати кичені роди. І скільки в тебе з'явилося котеня? Я вже забула, давно було вже. Але ця історія тебе вразила? Дуже-дуже. Я колись на Миколая хотіла білого котика. Уявляла собі, що такий запакований цей, я відкриваю, а там біле котятко. Кажу, мама, я хочу на Миколая біле котятко. А мама каже, добре, буде тобі на Миколая біле котенятко. Почала шукати по інтернеті. Аж раптом бачимо, там дві дорослих кішки бенгальських. Я кажу, мамо, мені оці більше подобаються за білих. Мама питається, правда? Я кажу, так, я хочу таких. І ми поїхали в Київ і забрали тих кішок. Що було далі? Привезли ви їх додому і що ти з ними робила? Найперше, що я з ними робила, почала їх гладити і таскати до себе в ліжко. І гратися, що ви мої гладусі, я вас так люблю. Бенгали ще відрізняються від інших домашніх кішок своєю любов'ю до води. Вони з нею граються і з задоволенням купаються. При покупці кошенятка варто звернути увагу на окрасу шерсті. Це чудовий, подивіться, чудовий окрас. Так само і в плані, як я вибирала, мені об'яснили продавці таким чином. Чим більша і крупніша розеточка, тим буде більша сума, відповідно, за того котика. Мусять бути в нього всі прививочки на момент продажі, звичайно. Має бути в батьків родословна. Ну, і бажано, щоб в котика був родословний. У мене, в моїх котиків всіх так само, вони в мене в клубі, в мене в київському клубі всі котики зареєстровані. Перш за все, мені здається, дивитися на характер самого котика. Вони, звісно, ласкові, все. Ну, буває, навіть взяти оце два братика. Оцей хлопчик, він дуже лагідний, він більше до діток. Я би рекомендувала от саме його, допустимо, взяти з дітками. Цей хлопчик вже більш такий активніший, він більше любить, можливо, для старших діток, він любить бігати, гратися, на тюлі скакати, по стінах лазити, на тумбочках лазити. От, вони дуже в тому плані такі гарні. Кішка цієї породи дуже голосно мурчить і взагалі використовує голос для спілкування з людьми. Потребують мінімального догляду, адже практично не линяють. Цих котів не потрібно двічі кликати за стіл. Апетит у них вкрай хороший. Вони полюбляють м'ясо, полюбляють і червону рибку при можливості. Яєчко можна раз в тиждень давати, дуже там багато в жовточку вітамінів. М'ясо даю куряче, можна і кролятину. Творожочок полюбляють, щоб кальцій був. А якщо ні, по можливості просто дорогий якісний корм. Цю породу ще називають кішкопес. Вони чудово піддаються дресируванню, виконують трюки і носять різні речі в зубах. На рахунок гігієни це також потрібен догляд. Обстригати ногтики, хоча в мене є когтиточка називається, де вони ті нігтики собі точать. Але, можливо, такий варіант зараз продають такі нагідки спеціальні на когтики, навіть кольорові, якщо ти дівчинка, можна рожевого кольору або блакитні, якщо хлопчик, щоб вони не точили, це на клей садиться спеціальні такі кігтики.
кошик вдівається зверху, і такий красивий-красивий манікюрчик в кота. І він, звичайно, не портить меблі. Або, кажу, завести когтеточку обов'язково, щоб він собі мав де ті нігтики поточити, погострити. Ці тваринки, так само, як і всі, мають проходити профілактику протиглисну хоча б раз в 3 місяці. Але та, як кішки в мене домашні, то я їм раз в півроку даю такі засоби. Ну і відповідно діткам так само стараюся, в мене дітки в дитячому колективі, в садочку, в школі, так само стараюсь діткам по можливості дати такі препарати. На, як кажуть, на всякий випадок. Якщо бенгальська кішка припала вам до душі, не забудьте головне про цю породу. Постійно потребує уваги. Підходить активним людям. Вимагає особистого простору. Високо цінується за унікальне забарвлення. Має оригінальний тембр та подавання голосу. Міцний імунітет, чутливу систему травлення. Тепер за все, напевно, що треба буде таке удостовіритися, що то дійсно бенгали. Яким чином? Потрібно попросити або свідоцтво про народження батьків, хоча б, якщо є в наявності. Бажано, звісно, подивитися їхнє родословне. І, звичайно, дуже важливу роль грає, щоб ті батьки не були між собою рідні. Тобто, щоб були абсолютно різні кіт з кішкою, щоб не кровні. Бо тому що також дуже багато чого залежить здоров'я самого котенятки, якщо то буде кровний зв'язок. От. Тому треба запросити, подивитися на котика. Самим основним критерієм отут є такий бантик, можна сказати, бабочка по-руськи, да? От такий бантичок в них є в кожного бенгальчика. Якщо такого бантика немає, можливо, це не бенгал. Бенгали також по окрасу бувають теж різні. Не все буває, що суто леопардовий окрас. Є табі, це більш такі, вони просто крапочка, темна крапочка. Є мраморні бенгали, от. Але переважно всі мають цей бантик. Тобто, від який окрас би не був, але бантик мусить бути. От. Це по-перше. По-друге, звичайно, що треба дивитися, чи та тваринка вакцинована обов'язково, чи вона всі має прививочки. От. І, як я вже сказала, документи важливо грають роль. Якщо навіть саме котеня не має документів, то хоча б, щоб показали батьків документи. Тому що не всі мають змогу купити саме з документами, так як документи зараз виробляються також за немаленькі гроші. От. Подивитися документи батьків. А за що ти їх любиш? За те, що вони зі мною сплять. А які вони? Розкажи про них. Вони бенгали. Так. Який в них характер? Вони добрі чи злі? Деколи добрі, деколи і злі. Так? А гарно граються з тобою? Так. А як грають? В які ігри? От що ти з ними робиш? За хвіст смикаєш чи що? Їх хвалю і граюся. Угу. А треба любити тваринок, на твою думку? Треба. Чому? Тому що вони найкращі. Шукають люблячі руки ось ці малятка, дівчатка, вік 1.5 місяців, виростуть середнього зросту, стерилізація за рахунок громадської організації «Ноїв Ковчег». Звертатися за телефоном 097-22-74-351. Знайомтесь, Келлі є тим особливим малям, яке вибороло собі шанс на життя в боротьбі зі смертю, попри зневіру людей та лікарів. Красуня, розумниця, велика радість. Чекає на вас. Телефон 097-861-7119 та 098-467-9362.